Please drive to highlighted road. Отже, друзі, відбувається агонія всіх цих. Я навіть не можу пояснити, що це за люди такі. Ті, кому дали на конверті, я ще можу зрозуміти. От чесно кажу, логіка людей, яким дали конвертика, я ще можу зрозуміти. Логіку людей, які своїм життям ризикують, в окопах сидять там, і там вже на кінця, на краю нема. Наказу про наступ за 5 років жодного не було, і чомусь люди вважають, що бойові дії повинні відбуватися саме так. Десь вони цьому навчились. Абердін. О, в Європі був Абердін. Так, new inspection. Інспектуємо трейлер. В Європі був Абердін. Це було... Ні, не в Європі. Де це було? Чи в Африці? Абердін була танкова така битва. Так. Inspection окей. Все окей. Можна починати робочий день. Driving. Let's go. Тут поганий у нас зв'язок. Зараз я вийду з цієї ями. Трошки ближче під'їдемо до Вашингтону, DC. І все буде окей. Їдемо ми на об'єкт. Доступ на котрий обмежений. Тагну себе в відео. Yeah. Okay. I will. There are 7 minutes of delay on your route. I know. The fastest route. Sure, I know. There's delay. I know. Traffic. Тому я виїжджаю трошки раніше. Бо я вже все врахував. Так, ніхто там не поспішає загинути. Такий прекрасний. Я навіть не знаю, який сьогодні день, мабуть, середа, а може і ні. Ну що, вчора намагався зробити ТР з приводу однієї жіночки, яка почала свій пост словами про те, що 4 роки мене немає в журналістиці. І ось які думки в мене прийшли, я хочу їх там упорядочити. І вона сказала, я оперую виключно фактами. Всі факти я взяла з відкритих джерел, вона каже. І я хотів прокоментувати те, що я вважаю нісенітницею в її пості. Я вже забув, як її звуть навіть. Може, хто пригадає, хто дивився. Етера того нема, бо був дуже поганий зв'язок, і я його... Я забув, тут треба трошки розігнатися. Я вибачаюсь, друзі, дайте я зараз по газам трошки дам. Мотор потужний, а вантажу нема, то він прям виривається. Є, бейбі. І ми вже 120 км на годину. А це мені подобається. Ну, не порівняється з моєю MV Acusta, яка в мене була. Ото була ракета. Що аж киші до спини приліпають. Ну, 130 км на годину йдемо поки що. А потім тут буде перед Балтімором буде трафік. То там ми уповільнимося. Так от вона каже, я не була в журналістиці 4 роки, да? Я там 2 роки в декретній відпустці. Но багато думок, хочу їх привезти всі разом.
хочу користуватися виключно фактажем, вона написала, і пішов фактаж. І написала вона: Коломойський через Приватбанк вкрав 5,5 мільярдів доларів. І багато-багато чого. І за ці гроші, коротше, ідея в тому, що вона звела 12 пунктів, і всіх цих 12 пунктів, що зробив Коломойський? Вкрав гроші, на ці гроші розкрутив кандидата, тобто українці самі проплатили, щоб був такий кандидат, і цей кандидат віддасть Україну Коломойську. Я так розумію, приватне користування. Ну, все зводиться до цього, тобто лінія вся проходить, там багато-багато таких фактів, факти з відкритих джерел. Як же її зовуть? Не пам'ятаю. Олеся, здається, щось мені на Олесь дуже везе в останній час. Олеся, коротше, ну, вирішив я подивитися, ну, яка ж у Олесі була журналістська діяльність. Так, шановний, вам прийдеться трошки почекати, бо мені треба стати в середню лінію. І я подивився, що вона була очільником прес-служби Національного банку України. Коли ви аналізуєте будь-яку інформацію, треба звертати увагу не тільки на наскільки, що там відповідає фактам, не тільки на дотримання людиною, особливо, яка себе оголошує журналістом, журналістської етики. А що таке? Войтицька, правильно. Дякую. Олеся Войтицька, да? Що таке журналістська етика, да? Журналістська етика – це коли людина каже: підозрюємий, підозрюється. Чому? Тому що не було рішення суду. Не може поліцейський або СБУ оголосити когось агентом. Можна оголосити підозрюваним. Є підозри, да, що це відбувається. От. А коли кажуть, о, це рука Кремля, то з цими журналістами, так званими, все зрозуміло. Просто не працюючи в Україні закони, де люди можуть засудити фінансово людей за брехню. Я дуже сподіваюсь, що зміною, які зараз будуть відбуватися в Україні, до кого нарешті хтось там допетрить, можна до мене звертатися, я проконсультую залюбки, щоб зробити так, як це зроблено в Сполучених Штатах Америки, де за брехню треба відповідати з власного гаманця. О, тоді вже треба 10 разів подумати перед тим, як збрехати, правильно? Так от, пані Войтицька виклала все це в такому, якби, ну, трошки для мене проглядається, тобто це вона логічний такий ланцюжок побудувала. Пішов дивитися, що за пані Войтицька. Спочатку хотів прокоментувати, не знаючи її. Це було б, скажімо так, саме незаангажований коментар. Но, на жаль, зв'язок був поганий. Хто там бачив, 60 людей дивилося. Переривався постійно, і я був вимушений його виключити, взагалі видерти. Я став дивитися, вона була, як то кажуть, пресухою Національного банку України. Зачекайте. Вона каже про гроші, вона каже про Коломойсько-банківські якісь справи. При цьому вона була в банківській системі, банківським співпрацівником. Потім мені надсилають світлину, де пані Войтицька стоїть поруч з панією, ну, яка в Лондон поїхала. Лондон, як її? Гонтарєва. Стоїть з панією Гонтарєвою, дві подружки таки біля новогодньої ялинки, як я розумію, Національного банку України. Яке святкування йде. Перше питання. Чи може бути ця людина незаангажована? Ні, вона не може бути незаангажована. Вона була в цій системі, вона була в банку, Національному банку України, займала державну посаду. Посаду, за яку платять гроші з грошей платників податку. І вона починає розказувати, як то, що там вкрав. 5,5 мільярдів, я не знаю, де вона взяла. Я знаю чітко, що 1,8 мільярди було виведено з Приватбанку. Після того, як українському, отут увага, українському уряду був надан транш МВФ у розмірі 2 мільярдів доларів. Тобто,
надають транш МВФ, тому що треба дуже гроші країни. Розміри 1,2 мільярда доларів. Через деякий час, через систему Приватбанк, виходить 1,8 мільярда доларів. І це обурило західних партнерів. Я дуже добре пам'ятаю ці новини, як вони обговорилися в Вашингтоні. Зверніть увагу, я не кажу, що Коломойський якась свята чи чесна людина. Коломойський 100% є частиною цієї схеми. Повторюю, Коломойський 100%, бо без його відому, ну хіба що нож до горла приклали, да, і змусили, бо сказали, зараз заріжемо, да, є частиною цього факту. Це факт. 1,8 мільярда доларів. Чому 5,5? Ну, пані вже знову забув її прізвище. Ну, журналістська етика дозволяє, мабуть, сказати більше. Но проблема в чому? Ці гроші Приватбанку не давалися. Про що забула сказати пані Войтицька? Це про те, що ці гроші надавалися Державному банку України під назвою Національний банк України, НБУ, керівником котрого тоді була Гонтарева. Пані Войтицька, якщо ви почитаєте її пост, каже, що але при цьому платники податків ображаються на уряд зараз, ну, в цій предвиборчій всій в цьому лайні, да? А не на пана Коломойського, який їх обікрав. То я хотів би сказати пані Войтицькій, я не знаю, який журналістський факультет вона закінчувала, але у нас є підозра на те, що пан Коломойський виводив ці гроші, працюючи з українським урядом, з державними посадовцями. Він не міг би просто взяти і ці гроші вивезти з свого банку. Ці гроші прийшли на НБУ. І далі, через якісь там бейл-аути, якісь там викупи, що там вони мутять, ці гроші потрапили в приват і були виведені, вкрадені, скажімо так, вкрадені, да? Називаємо речі своїми іменами. В своєму полум'яному пості пані Войтицька розказує про те, що поліція не збирається затримувати там колишніх менеджерів чи власників Приватбанку, не збирається нічого робити з цього приводу. Кандидат Зеленський слова не каже про те, що їм щось може бути, що є неправдою. Я особисто, і це в неї йде в підрозділі фактаж. Потім в неї будуть висновки, а потім в неї там епілог, чи як вона там назвала. І там вже йде установка на вас вже йде, да? Який ви повинні зробити з цього висновку. Я особисто чув, а він так багато їх не давав, Зеленський, да, цих інтерв'ю. Він багато інтерв'ю не давав. Він сказав конкретно по Коломойському. Якщо Коломойський, як будь-хто інший в цій країні, порушував закон, це повинно бути розслідувано. Повинен людина отримати вирок, якщо він щось порушував, і йти в в'язницю. Це він конкретно сказав про Коломойського. Я це чув своїми власними вухами. Шановний журналіст, який 4 роки на журналістиці, чомусь це не те, що пропускає, а каже навпаки. Навпаки, що жодного слова кандидат оцей, маріонетка, да, ще про це не каже, що є неправда. 5,5 є неправдою, а те, що слово не каже, є неправдою. І отак от там набирається цієї неправди, і потім на цій неправді щось вибудовується, і вам дають установку. Ось дивіться, це ж логічно, дивіться. О, ви не вірите, що це факти? А вони з відкритих джерел. Вони з відкритих джерел. Друзі, з відкритих джерел можна знайти інформацію про те, що я за гроші ЛНР та ДНР так званих. Окей. Поставив 6 наметів на Майдані. Це можна знайти з відкритих джерел. Чи є інформація з відкритих джерел фактом? Бо
шановна пані журналістка, її не навчили, що є фактом перевіреним, це eyewitness event, тобто те, що ми, ну, на камеру зняли, і от тих підлітків, да, вишовхали з райвідділку, і вискочив один в цій курці, да, і в джинсах, і почав ногами по голові людину гамселити, яка лежить на асфальті. Це є факт. Ми це бачили, людину ідентифікували, да, з'ясували, хто це такий. Це є факт. Оце називається фактаж. А те, що хтось, невідомий автор, а іноді відомий навіть, написав і виклав в інтернет, це не є фактом. Це є словами цього автора. Як розібратися в цьому океані незрозуміло якої інформації? Дуже важко. Тому люди сучасної... Shut the fuck up! I'm talking here! Зараз вона образиться і кудись мене заведе. Не поїду я на експрес. Я не впевнений, що мені туди можна. О, відволікає тільки. Як розібратися? Дуже важко. Тому люди сучасної етики, вони... Ні, ну ти знущаєшся наді мною чи що? Люди сучасної етики, вони дуже обережно до цього ставляться. Давайте повернемося до цього прикладу про те, як Ташбаєв за гроші ЛНР-ДНР ставив намети. Цю неправду першим сказав пан Наливайченко. Пан Наливайченко збрехав. У пана Наливайченка немає ніякої доказової бази, конкретних підозр, конкретно що вказувало б на те, що Ташбаєву знадобилася допомога якихось ватажків ЛНР чи ДНР для того, щоб поставити 6 наметів. Насправді Ташбаєв по законам України і, вибачаюсь, по законам Сполучених Штатів Америки був на лікарняному. Я лікувався після того, як в мене була зломана нога. І я отримував лікарняні гроші у розмірі 60% своєї середньої заробітної платні за останні 3 роки. Тобто рахується саме так. Тобто рахується, що людина заробляла такі гроші, їй треба для утримання сім'ї, там то-то-то. І коли ти є членом, а це майже обов'язкове членство у всіх розвинутих, як би тут, Штатах і компаніях американських, War Compensation Insurance, тобто в тебе страхування, якщо з тобою щось станеться, якась травма, і тобі треба компенсувати, бо ти не можеш працювати і підтримувати свою життєдіяльність, свою сім'ю, то ти в цей іншуранс трошки там виплачуєш кожного місяця, але якщо з тобою щось станеться, то це страхування покриває не тільки медичні розходи, а також дає тебе щомісячно 60% твоєї заробітної платні. Я заробляв до податків $5000 на місяць. Тому я отримував $3000 на місяць автоматично, як то кажуть, на мою карточку, да, а на мій банківський рахунок ці гроші потрапляли. $3000. Курс був тоді в 15-му році, не пам'ятаю, але ви розумієте, що за ці гроші я міг поставити скільки завгодно наметів, якби навіть платив за них з власної кишені. Платити з кишені мені не довелося, тому що на одній з нарад між мною та людьми, які вирішили мене підтримати, люди, які з'явилися на Фейсбуці з навідкіля, які б доєдналися до мене під час мого заявленого одиночного протесту, до нього доєдналася невеличка жменька людей. І ці люди, активісти, учасники Майдану 13-14 років, один з них, зараз він покійний, на жаль, з людиною щось сталося з серцем, і він нещодавно помер. Він сказав, в мене є, залишилось 6 наметів ще з того Майдану. Принести? Я сказав, нічого поки що не треба нести, є надія на те, що нас почують, і хтось прийде з адміністрації президента, з кабінету міністрів, хоч там якийсь п'ятий секретар, бо це все, що, ну, вимоги були, що прийшла людина і прозвітувала, що зроблено за один рік. Бо щось не видно ніяких реформ, щось не видно ніяких змін. То прозвітуйтесь, будь ласка, що там, на якому етапі. Нас же ігнорували.
потім провокували, потім намагалися зав'язати бійку, щоб мене підрізати, да? А потім вже нічого їм не залишалося, просто тупо взяли, заламали руки, повезли в райвідділок, а там віддали вже СБУшним, СБУшній групі, і вона повезла мене в ліс. Отак от у нас працюють професіонали безпеки держави. Замість того, щоб достатньо було навіть провести співбесіду і дізнатися, що людина, взагалі, що це за протест, що людина вимагає. І спокійно, спокійно загасити це полум'я тим, щоб піти на кооперацію, на діалог. Це все, що потребувалося. Ні. Треба було придумати собі, що так же просто ніхто на Майдани не виходить. То це значить проєкт проплачено, маріонетка, хтось за спиною. Оце мислення, це мислення так званих професіоналів безпеки держави. То про що казати? Про що казати? І що було фактаж? Фактаж було то, що три людини на ім'я Рустам і той, що помер, Андрій, здається, його звали, Білоус, да? І ще одна людина, втрьох, звичайні люди, той був бізнесмен, той взагалі якесь ательє своє має. І я, ну, звичайний водій траку, да, чи хто там, приїхав з Америки. От. І ми сиділи і це обговорювали. І я сказав, не треба зараз, але якщо вони нас не почують, то будемо ставити намети, тоді повернемося до цього питання. Тобто цих людей можна з ними за допомогою правоохоронних органів, наприклад, да, провести інтерв'ю, співбесіду, допит, з'ясувати, наприклад, де це відбувалося, приблизно коли, і коли покази цих людей співпадають, це вже схоже на фактаж. Це вже схоже на фактаж. Зрозуміло? Но коли хтось просто щось бовкнув, і це помістили в інтернет, і потім ми це беремо і кажемо, ми оперуємо фактажем, це з відкритих ресурсів, то вибачте мене. Вибачте мене, пані, не пам'ятаю ваше прізвище знову. Я можу взяти і відкритому, якби, сорсі надрукувати, що ви є лесбіянкою, що ви там фетиш, у вас ці плітки, оці всі я-я фантастіш в тайні від чоловіка, бо ви не задоволені своїм приватним чоловіком життям, він вас не задовольняє, дитинка взагалі від іншого. Я можу написати такий бруд проказно що? Лише тому, що в мене є мотив, може я вас ненавиджу, або може мені треба там ще для якоїсь мети. Наприклад, на прикладі СБУ їм треба було право відрапортувати, як вони захищають країну. І вони це роблять, у них 80% справ, це просто взагалі якийсь фейк. Взяли людину якусь, яка там взагалі нічого не зробила, наворотила на цю людину, зробили з нього диверсанта і репортують. Бутусов у нас є такий, ще один великий журналіст, який предоставив цензор.нет бути рупором Совковської показухи. Знаєте, що таке показуха? Коли траву фарбували, я асфальт з милом мив в військово-морському училищі перед прибуттям командувача флоту Північної Кореї. Це показуха називається. І без цієї показухи вони жити не можуть. Їм треба показувати, що вони корисні, що вони діють, вони країну боронять, вони країну захищають. Але зачекайте, коли це побудовано на фейку, яким є показуха, то що з цією обороною Радянський Союз нікому не нагадує, який гнилий він був, да? І як він згнив. Він згнив. Що сталося з Радянським Союзом? Він сам по собі згнив. Не треба було ніяким американцям на нього навіть нападати, наступати, бо якісь війни робити. Вам не здається, що журналістика, яка вигадує, а саме головне, спецслужби, які вигадують, це є гниль, яка доведе до чого? Я впевнений, до логічного результату. До логічного результату. Гниють самі і цією пліснявою роблять гнилою Україну.
і кажуть: Україну не втратите, ви що, зараз прийде Зеленський, втратимо. Та прогнила, запліснівіла та Україна за ці 5 років. Маячня така, що на голову не налазить. Вон ще одна біла відьма якась, в мене в друзях, в АТО, в бронежилеті, з якимось автоматом фотографується. Я свій вибір зробила. Мене коробить, що все військове розкрадали, і я знаю, що це не сталося без Петра Олексійовича, але не бачу ніякого іншого виходу, як не голосувати за нього. От мене коробить. Ага. То я там написав. Ну, оце але українське, пам'ятаєте? Ну, ідіть, почитайте, людина запустила зараз це. Конституція, я написав там, Конституція України забороняє, але Чорноморський флот Російської Федерації всі ці роки собі в Севастополі. Але, у нас же але. У нас війна, але, і посольство працює, як ну, нічого не сталося. Але, правильно. Ми ж придумали новий засіб отримання перемоги і збереження України, і як мати незалежність справжню. У нас є на все, на всі випадки у нас є наше українське але. Що я вержу, ти українець, гнида я, Галя Юрдея, будь ласка, ви хочете вийти в етер і щось сказати, давайте скажете, ну що? Чи паспорт вам треба показати, бо Жек Сантополос в мене паспорт брала. Давайте, пані Галя, що я таке вершу? Я розказую, що не треба брехати. Виходьте в етер, я вас додаю. Розкажіть мені, чому я гнида? Чому, коли я кажу, що факти треба перевіряти, чому я гнида? Я хочу почути від вас. Чому? Все? The guest declined the live video invitation. Все, що треба знати. Гість відмовився прийняти запрошення на відеочат. Пані Галя, ви є, як ви там Зеленського називали, секунд, ви є секунд, саме справжнє. Бачите? Обізвати людину, обляти лайно і побоятися навіть вийти. Навіть побоялися вийти, одразу заховалися. Все, вся сміливість закінчилася. От все, що ви можете, п'ятьох мішка на голову, руки позаду заковати, оце все ви. Для мене оті п'ятеро, що мене всю ніч били, це ви. Це ви, гниди, сикливі. Це ви, сикливі гниди, які зараз за пороха топлять. Тобто, якщо брехати і красти, вдягнувши вишиванку, то це українське. Я правильно вас розумію? Ти бачиш, яке падло? Це вообще капець. Що, Галя, що, все? Може, ще що напишеш? Давай подивимось. Ні, вже напише. Звук погіршився, я вибачаюсь. Звук погіршився, тому що вона і її телефон чи планшет вже був підключений. Вже був підключений. І вона натиснула кнопку відмовитися. Але звук вже був налагоджений на те, щоб вона зараз поділила зі мною екран і розказала мені, чому я гнида. В чому моя гнидість. Так, да, друзі, стало чути погано, бо цю Галю я намагався вивести в етер. Ну, бачите? Бачите, які вони? Бачите, які вони всі сміливі? Дуже-дуже всі героїчні. Такі от справи. Ну, про Березовця ви чули, да, як він обісрався? Галя обісралась, Березовець цей обісрався. Що навіть посол Франції прочитав в шоці, каже, ганьба, ви що, хештегнула Клімкіна, Міністерство закордонних справ, що ви собі дозволяєте? Ви що, це
Боже, який ви, у вас совісті ніякої нема, ви взагалі, взагалі стопу, зрозумієте, цієї тонкої червоної лінії цих людей немає. Звук паршивий. Ну я вибачаюсь вже, нічого не можу зробити, бо він коли когось додаєш, він змінюється. Давайте, друзі, хто хоче в ЕТР, напишіть, я вас додам, бо звук і так паршивий, а також цікавіше буде. Бо звук вже до кінця ЕТРу, на жаль, не поміняється. Хто хоче наушник з мікрофоном, я не знаю, чи під час ЕТРу, якщо я зміню сетінг, тобто інший мікрофон, чи це буде працювати. Зараз давайте спробуємо. І от вони агонізують. Агонізують ці придурки. А наша Галя балована. Ой, я не можу. Ну, зараз чутно, звук помінявся. Звук все одно не буде ідеальним, повторюю, тому що... На жаль, Галя майже вийшла в ЕТР. Я очікував, що вона розкаже, яка гнида. No. Тобто оце я вам розказав різницю між оцею маніпуляцією, коли кажуть фактаж. Я користуюсь фактажем. Подивіться, це все з відкритих джерел. Ви можете навіть самі піти і подивитися. Да, звук як з відра, бо я повторюю, бо змінилося сетінг. Пропускна здібність поділилася на два, тому що програма була готова прийняти нового члена, да, цього діалогу. Ну, на жаль, це поки що монолог. Якщо звук став краще, то добре. О, от і все. Тому людина взяла, назвала фактажем те, що фактажем не є. Людина взяла, сказала, боже, да ви можете з відкритих там джерел все це знайти. І базуючись на цій, ну, що не є фактажом, вона починає вибудовувати якісь замки, на цих замках проводить начебто логіку і пропонує вам прийняти цю логіку. Справа в тому, не Галя, аккаунт порожній, ну, бачите, який вони герої. Справа в тому, що моя Наталя, яка є журналістом, хто не знає, колишнім журналістом 112 каналу, яка пішла звідти по власній волі, бо людина вже не могла просто деякі там моменти, ну, вибачте, вже людина просто не може своєю совістю якби сприймати це все. О. І хоча там працює чудовий колектив, чудовий, ну, знаєте, кайдани звинять, це що я можу сказати. Не маю права багато чого розказувати. От, і... Наталя мені каже, слухай, так саме це, майже по цим же самим пунктам, мені друга журналістка розказувала. Тобто це схоже на що? На темник. Темник, розсилається темник надійним людям, і надійні люди повинні його пропихувати. Залишилося буквально декілька днів. Люди очікують змін. Ніхто, оце українське невір'ю, нарешті повернулося проти Пороха. І от коли я дивлюся на цей відсоток підтримки Зеленського, коли я дивлюся на це все, я розумію, що це буквально якась невеличка група, по-перше, проплачених, які, ну, вмостилися так чи інакше біля корита. Ви розумієте, так чи інакше, у когось преференції від СБУ, у когось там те, у когось конкретно конверт з готівкою, у когось ще щось. Всі якось так все це вибудовувалось, да, після Майдану, після інаугурації. Все це мостилося зручно. І все це всі ці роки, вибачте мене, як пиявки, сиділи, аби нічого не робити і не працювати. Ви розумієте? От. І також якась група цих зазомбованих, ну, корисних ідіотів, які самі мучаються, самі їдять якусь гнилоту замість їжі нормальної, да, на тому ж фронті. Самі ж бачать, як це все розкрадається. Ну ви мене вибачте, ну в оборонному комплексі розкрали пів країни, хто це не розуміє. Коли мені розказують, яку розбудували армію, та вибачте, коли замовляють якісь там лічильники в Росії, і в 7 разів дорожчі, ніж вони коштують, втюхують їх військовий бюджет, тим самим розкрадаючи гроші ваші, бо нема за що такі гроші платити, тобто різниця кладеться в карман. Та ви
Ви що, не розумієте, що це вас, ну, обкрадають? Чи що? Ну, як це ще пояснити? Ну, дивіться, я йду, купляю російські, ну, сірники, да? Коробочка сірників, не знаю, скільки коштує. Ну, наприклад, да? Нехай вона коштує 10 копійок. Беру їх вже по гривні, пропоную Міністерству оборони. Міністерство оборони, сидить мій знайомий, з яким я там колись на дні народження був, чи корпоратив якомусь, чи ще щось. І я йому кажу, слухай, ти отримаєш 20 копійок з коробка. Дивись, в мене воно цілий корабель сухогруз цих сирників. Придбав її по 10 копійок, там, російських, наприклад. Да? Ну, не знаю, ну, нехай буде 10 копійок на ну, переводі на український. Тобто там російські курси, я навіть не знаю, який він, ну, 2-3 рази більше, да? По 30 копійок російських, наприклад, 10 копійок українських. А штовхаю Міністерство оборони України, Укроборонпрому, штовхаю за гривню коробок. Солдати ж їх не купляють, правильно, солдатам їх дали, ну, для якихось там потреб, наприклад, да? І все, солдати що, будуть питати, скільки вони там коштують в Міністерство оборони? У мене там приятель, з яким я колись шапки знімав, там золоті цепочки в Житомирську, з кугутів на пригородньому автовокзалі знімав. Да? Ми з дитинства одне одного пам'ятаємо, да, пиво пили на башні. Я підходжу к ньому і кажу, Алік, слухай, ось яка тема. Будеш мати з кожного коробка 20 копійок. У мене корабель цих коробків. Він іде, розмовляє з людьми, каже, Рустам, ну, 20 копійок не получиться, а от 40 копійок з коробка получиться. Тобто тобі 50 копійок з коробка, нам 40 копійок з коробка, а коробок 10 копійок собі вартість. І за гривню. Я кажу, ну, слухай, друже, пішли, де тут у вас ресторан, пішли, відмітимо нашу тему. Ми пішли, побухали, полазили там свинячки, да, там ці караоке. А наступного дня з бюджету України мені за корабель контейнеровоз океанський сірників перераховують там пару мільярдів гривень. Я беру, скільки там треба, да? Трошки менше мільярда, 800 мільйонів гривень своєму товаришу віддаю. Він там в Укроборонпромі ділиться, з ким треба, і першому треба заслати на верх, бо ви ж розумієте. Бо є головнокомандуючий. Без головнокомандуючого такі вопроси не вирішуються. Ну, він особисто ясно, що ніде пачкатися не буде. В нього є там ці, ну, в адміністрації президента ходять люди. У них ділянки землі поруч, все як положено, да? Ввечері зайшов, заїхав. І все. І все. І так, те, що я вам зараз розказав про сірники, зараз, в цей час, вас натягуються на НАТО. І як вони борються за те, щоб ця тема не закінчилась? Бо вона зараз закінчиться. Хто б не прийшов? Сєпар на сєпар, проросійський на проросійський. Хто б не прийшов, почнеться чистка, якщо це не своя людина. А це не своя. Зеленський – це не своя людина. Не своя. Він якийсь... Бля, він на Ташбаєва схожий, він якийсь дикуватий, він заяви якісь робить, кроки якісь незрозумілі. Розумієте? І зараз, вони ж розуміють, почнеться, ну, повний атас. Повний атас, все, це все закінчиться зараз. Зараз все це буде зміщатися, розслідуватися то туди, то туди. Виявляєте, що вони зараз відчувають? А такі гроші йшли. Що там Гройсман вже заявив? Пане Зеленський, да? Він мені вже нагадує, слухайте, у них цей, як це називається? Я скажу, як я це назвав. Прем'єр-міністровський синдром. Ви пам'ятаєте, як цього кулю в лоб вже знімають? Його вже знімають, вже все, все. Слухай, ти порваний, тебе, ну, тебе порвано, тебе не можна використовувати. Ти порваний цей я не знаю, дівчата знають краще, концентратів, чи хто ти там.
ти порваний, все. А він, пам'ятаєте, на трибуні, а ми будемо працювати. А я так сміявся, кажу, який працювати, тебе знімають вже, все, ти вже не прем'єр-міністр, що ти там будеш працювати. Ми, незважаючи на все це, уряд продовжить роботу, ми будемо, доведемо. І, коротше, так що там Гройсман зараз? Гройсман Петю це зрадив вже, все. Да, ну я не можу чимось вимовити, я не знаю, я слово знаю. О. Гройсман що сказав? Євген Павлович, та не починайте. Що Гройсман сказав? Ми сподіваємося на співпрацю з новим президентом. Вони вже визнають, що Зеленський президент – це взагалі зрада така Петя. Ви уявляєте, Петя зараз сидить і дивиться, як Гройсман його зраджує. Каже, ми будемо працювати з паном Зеленським. Ми сподіваємося, що пан Зеленський не буде нікого розганяти аж до наступних виборів Верховної Ради. Ну, ще півроку наколідувати, щоб щось спіти, бо, слухай, на віллу наколідував, а ще ж гаражі хочеться на 12 машин, да? Там якось пліточкою красиво, там в Іспанії викласти це все, в Іспанії там, де там. А тому ще цьому в Лондоні не вистачає, да, на хороший флаг. О. Я так дивлюсь на це все, це капець. Так що агонія. І за те, що вони відчувають, що я вже тепер переходжу на армію цих, ну, дрібних шисток, парохоботів, да? Вони відчувають, що, бля, що вони не роблять, нічого не виходить, вони починають pushing the edge, це називається. Pushing the edge – це, ну, вже desperate. Відчаї, вони вже починають намагаються підсилити свої аргументи, свою логіку, якої там ніякої логіки немає, ви ж розумієте. Вони вже, і тоді вони починають вже лінії всі ці переходити і демонструвати вже справжню свою природу. Коли вони починають казати про паяльники і праски. Розумієте? Тобто насильство. При цьому всіх же лякали, що оце прийдуть якісь проросійські, і танки російські поїдуть, і почнеться насильство. Но коли їх вже прижимає, вони бачать, що воно вже, ну, ця земля виходить з-під ніг, вони починають вже демонструвати свою справжню природу. Подивіться на цю агресію, подивіться на цю, давайте знімемо білі рукавички, треба там всіх цих забілів, їх треба мучити вже, ну, фізично. Бо ви ж бачите, ну це ж капець, Україну тіряємо. Україну, ні, та не треба корито називати Україною. Ну не називайте своє корито, до котрого ви присмокталися. Да, pushing the edge, правильно. Корито, до котрого ви присмокталися Україною. У нас зовсім інші України, як я бачу. Я зараз спостерігаю це все, я насолоджуюсь, як ці пацюки бігають по палубі корабля, туди-сюди, аж корабль розхитався. Боже, вони ж так це човна хотіли не розхитувати, і вони самі зараз і так розхитали. І вони вже пишуть, так просто не буває. Зеленський провів, вони вже визнають, блискучу предвиборну кампанію. Це точно, це ще один доказ, що це на гроші Коломойського, да? Бо так не буває. Шановні ідіоти-порохоботи, вона блискуча, тому що ваші партократичні портянки радянські просто перший раз в своєму житті насправді зіткнулися з сучасними креативними людьми. І вони, ваші ці портянки, ці голови радгоспів, не можуть ніяко говтатися і зрозуміти, що відбувається. Як це так, що програму написав не політтехнолог, а юзери Фейсбуку. Як таке може бути? Такого бути не може. І вони не можуть розуміти, що таке горизонтальні зв'язки в так званому штабі Зеленського, де будь-яка людина може будь-що запропонувати. Як це так, що він ще не озвучив ніяких кандидатів на посади? Нема ж з ким домовитися. Ми вже тихонечко в ресторанчиках перемовини провели. What? Куди воно хоче, щоб я поїхав? Зараз, зачекайте, мені тут треба трошки
зрозуміти, що відбувається. Ну да, воно хоче, щоб я з'їхав кудись. А як я з'їду, коли мене ніхто не пускає? Давайте, хлопці, спокійно. Бачите, що я цей, як то кажуть, да. Проє щось там, свій екзит трошки, ні. У мене коломбіна велика, я коли роблю двіжняк, всі бояться, бо вона велика. Я починаю по грузинським правилам, знаєте, в мене знайомий поїхав в Грузію, і на світлофорі його майже не збив величезний самосвал. І він такий, цього грузину повертається і питає, що від... Ну це Грузія ще ця, до Саакашвілі реформ. І він... Було. Чувак з України, да, питає, що це було? А ти що, не видиш, у нього машина більше? Світло-зелене, воно не мало значення, а у кого більше машина. Тобто я так іноді цей принцип Грузії використовую. Такі справи. Так, пропоную триматися лівіше. Тут тепер мені треба дивитися, бо чомусь тут вони перекопали пів міста. Щось вони... Окей. Зупиняємося. О, та я вже майже приїхав, мені вже тут трошки залишилося. Ну, дай Бог. Окей. Окей. Що, комусь щось не подобається, да? ВТР виходити бояться. Назвати мене, ну, треба ж якось, ну, пояснити, чому я гнида. Чому я гнидість? Тому що я прокинувся, попив кави, сходив в туалет, да, завів трак, вдягнув на себе все, що мені треба. До речі, штучка, да, яка... Оця штучка каже, що ти не агент ФСБ. У мене документ на руках. Документ на руках, що я не агент ФСБ. Ну, вони будуть все розказувати. В кого немає звуку? Шановний, я думаю, що це може тільки у вас немає звуку, бо у всіх інших звук начебто є. Так що, друзі, агонія і, ну що я можу сказати, насолоджуйтесь видовищем пацюків, які бігають по палубі корабля, який вже скоро все закінчиться, скоро камбуз закінчиться, де вони крали все, що належить матросам, да? Так що все буде нормально. Мене дуже втішає відсоток якийсь більш-менш адекватних людей, які, ну, на мій сюрприз, здатні, ну, аналізувати щось, думати, якось це розуміти. Я, чесно кажучи, здивований, бо я думав, що за ці роки, ну, людей вже повністю з них зробили просто, ну, stupefy, повністю їх там. Так, куди мені повернути? Понка стріт. Понка. Понка, тонка, вонка. Так. Мені головне, щоб тут ніхто не підліз під мене, бо я такий довгий. Так, ага. Я вже бачу, як хтось теж їде. Так, пам'ятаю цю стріт, я тут вже повертав, вона дуже тісна. І вона дуже така вся перекопана. Газету від імені за команди. Це одне. Вони друковані органи, які, до речі, порушують конституційний устрій країни. От де 109 статтю треба СБУ, щоб впровадили. Ну, ясно, воно не впровадить, поки хазяїн не поміняється. Це ж, ну, шавки, на жаль. На жаль, це шавки, а не справжній орган безпеки країни. От. І також вони по всім містам. Запоріжжі було раніше, а зараз в Харкові вони розповсюджують такі конверти, красиві. Президент України Петро Порошенко. План розвитку, розбудови міста. І які там будуть проспекти нові. І як там все буде класно. І оце вони зараз, ну звісно, з натяком, що, ну, це ж станеться, ви розумієте. Якщо
Порошенко буде президентом, якщо якийсь інший президент, ці гниди навіть не мають шляхетності сказати щось, що ми зробили такі напрацьовки. І ми готові або самі їх продовжувати, або все це передати нашому наступному президенту. Оце зробила би шляхетна людина, яка турбується про країну, про націю. Ці щури ніколи... Вони навіть в них навіть не вистачає розуму таке сказати. Це, знаєте, оці щури, що щось роблять, обісруються і ніколи не зізнаються в цьому. Да? СБУ не нагадує, да, деяких діячів СБУ. Обісрається, і 4 роки треба чекати вибачення. І це вибачення лунає лише тому, що ой, ну починається ж президентська гонка, може є якийсь шанс, а я отут сам собі шанси підробив. Розумієте? Так, мамо, де я? Якісь трущоби. Якісь трущоби кудись заїхав. Зараз гангстери вийдуть з пістолетами. Оп, і трущоби закінчились, і все нормально одразу, і бізнес-парк. Америка. Як хтось там в в'язниці житомирській мені казав. Америка, голибаби, цицьки та наркотики. У людини чим асоціювалася Америка. І я майже вже прибув. Мені залишилося 1.6 miles, що трошки більше 2 кілометрів. Да, це комерційний центр, бізнес-парк, купа складів таких величезних з офісами. Будь ласка, бери в оренду і починай щось продавати, приймати порт прямо тут, океанський. Все приходить, налагоджую зв'язки, да? І все. Віталій Зомбі, розумієте, там правильно хтось сказав, що шановні представники діаспори, які топлять за Порошенка. І я, до речі, ви чули, що цей колишній президент Всесвітнього конгресу українців зараз зробив заяву, що діаспора взагалі не критикує Порошенка і виправдовує це тим, що йде війна там і всі ці діла. Ну, слава Богу, не вся діаспора. Ви знаєте, одного діаспорянина, да, який з 14-го року не підбирав слова якісь там теплі, а казав так, як воно є. Він заявив, що, да, що діаспора такою маячнею займається. Вони думають, що так буде краще. Тобто, ну це совковське це мислення, да? Прикрасити, прифарбувати. Да, от, показати, що є краще, ніж насправді. Вони, їх Захід не навчив, на жаль. Вони в цих резерваціях своїх сидять в Америці. От я про Америку знаю. От що таке діаспора тут? Сидять в своїх резерваціях, ходять в руський магазин, він так називається, руський магазин. У нас навіть в Фініксі є, Яша from Russia. Да, іноді заходимо, там всі розмовляють російською мовою. Розумієте? О. І оце плітки-чутки, хто там що, хто з ким, хто як. І все. Вони у цих резерваціях своїх живуть. Ніколи вони не асимілювалися. Ніколи вони історію нової своєї країни, в якій вони живуть, навчили, не розуміють, що за принципи, як вони встановлювалися, в результаті якої боротьби, в результаті якої кривавої боротьби. Вони нічого цього не знають і знати не хочуть. Бо тут ковбаса по 2,20. Ви не знали, що тут? Чому вони тут? Ну, більшість. Бо тут є саме та ковбаса по 2,20. Ні, вона на вигляд коштує більше, але зарплата робить її ковбасою за 2,20. Ви розумієте? І все, ці любителі ковбаси за 2,20 тут зібралися. І починають топити за кожне падло, яке там приходить до влади. Але при цьому вони не поспішають їхати і... Я вже 10 разів казав, кажу, шановний або шановна, якщо Порошенко такий реформатор, що ви там в Італії, що ви тут в Брукліні, Пенсільванії, Франкфурті-Майні, що ви тут сидите? Вперед із прапором. Допомагайте своєму реформатору. Там же ви мені розказуєте, які там шалені зміни. То вперед. Вперед. Там все змінилося. Що ви на чужині? Бідненькі потерпаєте.
Так, зачекайте, зачекайте. Так, це моє чи не моє? Це не моє. Я вже бачу. Це не той. Це контейнери. Шановні, зараз ми будемо заїжджати в стратегічний об'єкт Сполучених Штатів Америки під назвою Port of Baltimore, де restricted access, де треба пройти за 20 років background check і не бути агентом ФСБ для того, щоб взагалі потрапити навіть на територію. Це вважається стратегічний об'єкт, і після 11 вересня 2001 року security таке, що мене можуть іноді раз не пропустити, бо в них якщо збой якийсь в комп'ютерній програмі, то вони, тобто, мене пропускають, а машину не пропускають, бо не можуть знайти машину в датабазі. Навіть машина повинна бути перевірена. Машиною трак кладуть морду в асфальт і перевіряють перед тим, як зробити так, щоб ну, можна було йому заїжджати. Ну, тут все чітко, тут справжні професіонали. То справжні професіонали, а не ті, той там один красавчик почав зараз розказувати, хто керував моїм викраденням, да, і всіми тими ділами, начебто. І він почав казати, він такий патріот, він академію ФБР закінчував. Да, він був на 2-тижневих курсах, які відкриті для law enforcement officers of any country. Будь-яка країна може направити своїх офіцерів, поліції, СБУ, ФСБ Росії там проходять курси, щоб ви знали, да? ФСБ Росії там курси проходять, 2-тижневі курси. Ну, після цього можна казати, він тепер ФБР академію закінчив, ви що, як він може зробити щось неправильно? Там його навчили, як людей в ліс навозити, а він все одно повіз, да? Там його навчили, що коли людину щось там допитують або б'ють навіть, то не хорошо цій людині з кишень все красти, як цигані якісь. Цигані, це СБУ, це цигані якісь. Вони все покрали. Ніщеброди покрали все. Спитали б, я б якось допоміг би добровільно грошами чи що. Покрали все, щоб в ломбард потім віднести. Спецслужби. Ти що там на спецслужби гониш? Ти як пробка від шампанського в родну гавань, тебе бистро ми... Я так читаю всю цю маячню. Боже, а пані Ксантопола що обіцяла? Пані Ксантопола з генералом розмовляла в посольстві США в Греції. За мною повинні були прийти, щоб я по всій строгості закону. Я все чекаю і чекаю. Ну куди ж вони прийдуть? Так, ну що, заїжджаємо на стратегічний об'єкт. Мене тут не чекає засідка, такий ФБР і ЦРУ всі разом сидять, і щоб мене схопити і відвезти в Україну, бо я ж загроза. Загроза чому? Так, зачекайте, де я подивлюся, де тут швидше це відбудеться, щось вони бігають, стати за цим, що ли, автовозом. Давайте, от тут. Так, хто там, той поїхав. Да, о, ідеально, він вже від'їжджає. Бо я ж загроза цьому, як його, державному устрою. А що таке державний устрій України зараз, не знаєте? Це устрій, при котрому можна красти, і за це тобі нічого не буде. За такому устрою я величезна загроза. Я це, як Касьянов сказав, страшенний сон Порошенка. Ой, а хто це на машинці якийсь тут приватний заїхав? Чого ти сюди заїхав? Ти що, не бачиш, що тут ці грузовики? Так, друзі, добре. Як це робиться? Дайте я пригадаю. Опустити скло. Не можу дотягнутися. Айді. Що там відбувається?
Вони по черзі, здається, розмовляють. Так, ID registration. Hi, what do you need from me? Yeah, I do. Just a second. No, I didn't. I just arrived. Oh my God, where's my license? Ah, okay. Russell? Tash? T-A-S-H, Tom, first letter. It's Peter 995-716. David 048-404-18. Yeah, license, it's, yeah, it's our... Arizona. They already did. No. They did it like 3 weeks ago. I had the same issue. Oh my God, this is... Let me... P is a Peter, yes. 995-716, yes. Because... Yeah, but it's the state of Illinois. Did you check that? This is ridiculous. Okay, got it. I see, okay. Мене знову не пускають. Машини знову нема в системі. Are you fucking kidding me? Like, seriously? Дайте, перевірю. І моє прізвище знову неправильно. Oh my fucking God, like really? Державна бюрократія, нічого не поробиш. Тільки щось не сходиться, не пропускають. Oops. What the fuck? Занадто швидко стартує, не дозволяє мені. Нічого мене не можна, не заїхати, не машину завести, ти бачиш? Отак от, ось він капіталізм, ви як думали? Тут все чітко. На розворот. Ні, ну серйозно. Так що, друзі, тер... Ага, ну да, не пускають, бо цей агент ФСБ. Ой. Коротше, йду на розворот, і мені треба дзвонити в свою компанію. І те ж саме, 3 тижні тому було те ж саме. Чому ця машина, саме ця машина, не була в системі. І вони пішли, а до цього мене пускали. І вони пішли, і цю машину обновили. І мене пустили наступного ранку. Ну, зараз в нас нема часу чекати наступного ранку. Зараз це треба... Ну, бо то був вечір, знаєте. Ну, непорозуміння. Це не те, що непорозуміння. Так, це непорозуміння. Но тільки щось трошки не так. Ну, коробочку конфет нікому не даш. Розумієте, да? Ні, це не стартер на себе бере. Це в мене не... Коли я повертаю ключі, як бензину намагаюся завести, мені треба почекати завжди 1.5 секунди, 2, поки... тиск в паливній системі не побудується. Якщо він не побудувався, він не дасть завести. Він не дасть завести.
morning. They. And I got the same. And they registered everything. Yeah. Like turn around here? Yeah. Okay. Yeah, gonna park right there. Same thing. Thanks. Було друге кільце security, тепер на поїзді ще одне. Можна заїжджати, тут перекрито. Ага, значить. Зараз ще заїдеш, то налетить купа федеральної поліції і будуть тебе трошки мати за те, що ти не розумієш, що ти робиш, куди ти їдеш. Каже, тобі що, повилазило, ти читати не вмієш чи що? Так. А чого вони всі праворуч заїжджають? А що, по центру не можна заїхати? Так, тепер тут... Тут такі грамотні водії їздили, я бачу, все побили, попотрощили. Всі стовпчики подряпані. Тут стовпчики такий досить тісний, щоб трак проїхав. Ну я не можу показувати, я не маю права тут знімати, тільки себе. Такі величезні стовпчики зробили, жовтою фарбою покрасили, все показали. Ні, все подряпане, все чіплялося чимось. Зараз будемо чекати виїзд і мені треба дзвонити. Дзвонити в Чикаго і нехай вони там з'ясовують якимсь чином те, що було зареєстровано 3 тижні тому, знову там вони в системі знайти не можуть. Що відбувається? Мене це трошки напружує, бо це забирає в мене час. Замість того, щоб заробляти гроші, я зараз буду тут сидіти і розказувати вам. Мікрофон вимкни. Ну, він вимкнутий. Він вмкнутий. Що вони написали? Turn around pass. Шайзе, як кажуть німці. Все добре чути? Та я знаю, що все нормально чути. Це у людей щось глючить, але чомусь люди не розуміють, що це з їхнім еквіпментом щось. Я думаю, що це щось з моїм. Same thing. 3 weeks ago, they said you're not in the system. Next morning, they let me in. Now 3 weeks passed, how I can be not in the system? When we registered in 3 weeks ago. They can't find the truck in the system. I'm gonna call dispatch and figure out what's going on. But we did register, like... Ah, they did one-time registration. That's what happened, you think? Oh, we need permanent.
But before I was in and out in no time, you know, like all previous year. I don't know what's going on. Okay, I'll figure it out. I mean, it's just time consuming, you know, you're freaking going back and forth like an idiot. That's it? Thank you. Так, зараз, щоб не позносити їхні ці ворота тут. Щет, я не туди поїхав. Я не туди поїхав, так. Як це я так лоханувся? Ми нічого, зараз ми запис дамо. Зараз ми станемо на лінію, де митниця все перевіряє. Включимо аварійку. І поки нікого нема. Швиденечко підставимо. Заломаємо. Виставимо трейлер. І швиденечко назад. Поки нікого немає. Вже воно наступний трак пройшов. Так. Що за криво? Ну, щось зовсім криво. Не зосереджено. Занадто сильно рулем кручу, ось що. На балегеночку, раз. І все. Так. Це ж ланда ще такої довжини. Нестандартна. Стати, щоб нікому не заважати. Такі справи, друзі. Я буду вимушений зараз прерватися. Чому? Тому що мені треба дзвонити. А яка година? Я думаю, що там ще спляці, бо там трошки інший час. Да, ну, нічого не поробиш, треба дзвонити. Бо таке відчуття, що минулого разу, коли у нас був такий хікап, да? Минулого разу вони взяли і зареєстрували цей трак одноразово, лише на один ентрі. І це... Ну, може, їм дешевше було, бо це брокер там щось робив і щось він там намотив. Я думаю, він, бо це швидше чи легше, чи дешевше, я не знаю, він зареєстрував лише на один ентрі, а насправді це на рік треба реєстрацію мати. Реєстрацію в спеціальній системі, яка дозволяє саме в порти потрапляти. Такі от справи, так що зважу дозволу, я тепер це прериваю. Но цілком можливо, що поки я буду чекати, бо я зараз не можу знову заїжджати, поки буду чекати, чекати може навіть пару годин буде, то тоді ми з вами щось ще роздивимося, розберемо. Дякую за увагу.